Обережно, двері зачиняються. Doors are closed. Наступна станція Лівобережна. Користуйтеся метро безпечно. Носіть маску правильно. Next station, Лівобережна. Станція Лівобережна. Міська електричка. Вихід 2. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Лівобережна стейшн. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Гідропарк. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Next station, Гідропарк. Thank you.
Станция Днепро. Платформа праворуч. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Арсенальна. Next station, Арсенальна. Сумка застряла между дверьми.